Уже у вересні мінімальна зарплатня має зрости на 160 гривень, а мінімальна пенсія становитиме 1074 гривні. Студенти ж отримуватимуть в місяць більше на 95-112 гривень, залежно від рівня акредитації вишу. Виплати одиноким матерям зростуть на 350-727 гривень. Додатково збільшиться заробітна плата працівникам соціальної та культурної сфер, галузі охорони здоров'я та освіти. Кошти в сумі 160 гривень. Передбачається збільшити розмір заробітної плати. Від неї вже буде збільшений рад, вислуга і інші надбавки, які передбачає законодавство. Та чи витримують бюджети таке навантаження? Якщо є резерв, і прем'єр на це оголосив, і уряд розглянув питання, виніс на розгляд Верховної Ради, то це є ті кошти, які вже зароблені. Тобто вони вже є в резерві, і вони можуть бути використані, спрямовані. То, що дана постанова не надасть ущербу бюджету, це однозначно, це будуть розподілені кошти, які вже залучені. Економісти ж налаштовані менш оптимістично. Це не вихід зі становища, тому що інфляційні процеси справді наростають більш потужними темпами, ніж обіцяне підвищення. Що стосується економічних питань, то фактично це підвищення однозначно з'їсться тими комунальними підвищенням комунальних платежів і іншими соціальними виплатами нашого населення. Крім того, впевнений економіст, це підвищення більш політичне, аніж економічно обґрунтоване. Підвищення заробітної плати пенсії в економічно розвинених країнах є обґрунтованим тоді, коли відбувається зростання валового внутрішнього продукту, зростання товарної маси. У нас на сьогодні, на жаль, ця ситуація більше пов'язана зі реструктуризацією зовнішнього боргу. І нам пояснюють це тим, що саме за рахунок цього ми можемо підвищити пенсії, стипендії і так далі. А тим часом відповідні структури вже розпочали необхідні розрахунки потреб у додаткових коштах.